Грищук Сергій з проханням допомогти його майбутньому сину. Він хоче встановити цього хлопчика, дячок, звати його дячок Вова. Він має потребу в слуховому апараті. Ну, ось ми вирішили таким чином допомогти і нашому бійцю, і учаснику АТО, і цьому маленькому хлопчику. Через те почали дану акцію. Оголосили, що буде конкурс малюнку на асфальті, що діти будуть приймати участь. І відгукнулися наші спонсори за кордоном, надали нам фінансову допомогу, щоб ми цю акцію організували, за що їм дуже дякую. Ми ще допомагаємо одній дівчині, Анічці, яка має гемангіому. Нагадую, що на її лікування, це доброякісна пухлина, на її лікування треба теж кошти. Апарат, як ви думаєте, чи вистачить вам гроші? Думаю, що ми, напевно, що не назбираємо. Це сума необхідна. Коштує він 14 тисяч. І будемо просити наших друзів по Фейсбуку, взагалі наших волинян, долучатися до даної акції збору коштів. Ми знаходимося на Червоного Христа, 16, обласний координаційний центр. Можна переносити сюди. Цільним центром до вишивання браслетів. Дівчата по домам вирізали смужечки, вишивали орнаменти, узори. Пізніше ми це все докупи зібрали. Мій чоловік наклеїв на шкіру, зашив, гарненько його оформив, оздобив і вийшли таким чином браслет. Далі з хлопцями ми напекли кексі, напекли печиво на м'ясорубку, щоб вам було смачно, а для дітей була допомога, заради кого ми збирали ці кошти.